осколкові поранення в ноги і в грудь. Те, що я міг тоді зробити, піти добровольцем на війну. 21, так, був 21 рік. До війни нас ніхто не готував. Постоянно от напряг якийсь був. Ну, не якийсь, а був напряг. До 14-го року Збройні Сили були не в самому ліпшому стані. Перший раз, коли я їхав, я своїм батькам сказав, що вони знали, що я вступив до батальйону Чернігів, але він якби офіційно не представлявся як добровольчий батальйон і що він поїде на війну. Він спочатку як був територіальний від МВС. І я батькам сказав, що я піду туди служити, щоб не загребли мене в армію. Так буде краще. Потім, коли треба було їхати на війну, я сказав, що ми поїдемо в учебку у Яворів. Я тільки брату сказав, що їду на війну туди. Ну, все ж могло бути. І цей Ікарус автобус, у якому ми їхали, просто вже був як дім на колесах. І розуміння того, що я їду на війну, ну його якось і не було. Вже були випадки, коли військові колони накривали, роззброювали. Вже були перші збиті гелікоптери Збройних сил України. В мене все одно от було якесь таке відчуття, що ми приїдемо, нас багато. Ну, максимум, що прийдеться, це пару раз стрільнути вгору. І всі розбігуться. На третій день знаходження на лінії зіткнення, на блокпосту, нас обстріляли з автоматичного гранатомету. І у нас було 17 поранених із 40 чоловік. Ну і мене теж поранило. В госпіталі там була куча поранених хлопців, я з ними спілкувався. Вже так мій внутрішній світ трошки перевертався. На другу ротацію в серпні я поїхав, вже знаючи, що то за війна, чому і як. На війну легше йти 18-річним юнаком. Він, мабуть, ще не привик жити, і йому здається, що це все іграшки. Незалежність для мене – це свобода і гордість. Я вніс свій вклад в цю незалежність. Може, він і невеликий, але такий от маленький кусочок гордості присутній.